зараз присутствує у сучасній Росії. Зараз наявне певне відчуття незахищеності. У росіянина Ігоря Абизова попереду ще 2 роки університету. Проте він вже нині розмірковує про зміну місця проживання. Здавалося б, престижний виш – Московська вища школа економіки і перспективна професія. Ігор вивчає економіку та статистику. Проте у Росії, зізнається він, йому бракує впевненості у завтрашньому дні. Навіть якщо взяти якийсь звичайнісінький приклад, я, приміром, дуже сильно боюся поліцейських. Тому що, грубо кажучи, це люди, які в першу чергу повинні тебе захищати. Але зараз, коли на зустріч йде поліцейський, я передусім думаю, хоч би він до мене не підійшов. Після закінчення університету Ігор хоче продовжити навчання за кордоном, бажано у Європі. Як облаштоване життя за кордоном, він, як і більшість молодих людей, знає лише поверхнево. Водночас бажаючих емігрувати серед російської молоді нині значно побільшало. За даними Всеросійського центру вивчення громадської думки, це 31%, найвищий показник за останні 5 років. На першому місці в рейтингу країн призначення у нас стоїть Німеччина. На другому місці – Сполучені Штати. На третьому – Іспанія. Однак в цілому, якщо ми поглянемо на список країн, то побачимо, що основна частина з них – країни Європи, в яких дещо кращий клімат, а життя видається більш комфортним та забезпеченим. Бажання поїхати – це не втеча від російської дійсності, запевняють соціологи. Теж опитування показало, що з віком кількість бажаючих покинути батьківщину різко зменшується. Крім того, варто відзначити, що серед потенційних емігрантів, тих, хто не в теорії, а на практиці готується до переїзду, меншість. Коли ми запитуємо їх про те, чи вдаються вони до певних кроків, аби здійснити свою мрію про переїзд, з'ясовується, що близько 10% вивчають мову, близько 10% збирають інформацію про іншу країну. Тобто зовсім невелика частина людей, які мріють про життя деінде, щось реально для цього роблять. Юлія Вагапова вже отримала вищу освіту, відпрацювала рік на радіо, а зрештою дійшла висновку, що треба змінити місце проживання. Зібрала документи, подала заявку і отримала грант на річне навчання за кордоном. У жовтні – переїзд у Тель-Авів. При цьому Юлія не з тих, хто не вірить у майбутнє Росії. Проте своє майбутнє вона все ж бачить за її межами, принаймні найближче. А там, каже Юлія, буде видно – повертатися на батьківщину чи переїхати до США. Ти хочеш розвиватися там, де це цінують. Там, де за твою працю платять відповідні гроші. Там, де в тебе є певні можливості, свобода висловлювання, свобода слова тощо. Звісно, хочеться спробувати пожити там, де тобі гарантують певну стабільність. Найважче, пояснює Юлія, залишати рідних та друзів. З деякими з них вона пройшла і вогонь, і воду, і мітинги проти корупції. От за мітингами, де жорстко затримували ровесників, зізнається Юлія, вона точно не сумуватиме.